Кадиївська, Проскурівська та Монастироцька школи проти управління освіти Ярмолинецької РДА. Працівники цих навчальних закладів та батьки учнів вирішили відстояти свої школи. Кажуть, ліквідація незаконна, бо під малокомплектні заклади не підпадають, тому й прийшли до приміщення обласної профспілкової федерації, де й відбувається процедура так званого примирення. В нашій школі на сьогоднішній день навчається 51 учень. Персоналу всіх разом, і техпрацівників, педколектив – 24 чоловіки. Ми вважаємо, що така кількість учнів є достатньо для того, щоб школа далі працювала. Адже є закон, що субвенція освітня виділяється на школи, в яких більше 25 учнів. Вчителі переживають за свої робочі місця, батьки переживають, де будуть перебувати їхні діти, бо найближча школа до нас – це за 15 кілометрів. По бездоріжжю треба дітям добиратися, ставати дуже рано. А от Проскурівська школа того ж таки Ярмолинецького району взагалі стала пілотним проектом, за яким дітей на навчання у 10-11 класах мали би сюди привозити з інших сіл, каже директор. Натомість довіз нових учнів місцева влада не забезпечила, а школу взагалі вирішили закрити замість того, щоб розвивати. Утеплені стіни, утеплений потолок, закладені 99 вікон. Ну, повністю вся програма відповідає тому тій програмі. Чому до сьогоднішнього дня, районні керівники не можуть або не можна забрати цих дітей сюди? Начальниця управління освіти Ярмолинецької райдержадміністрації каже, для неї головне – це якісне навчання. Мовляв, у класах, де 2-3 дитини, хороші знання здобути важко. Тож оптимізація необхідна, і це далеко не єдині школи, які закривають у районі. Жоден навчальний заклад не призупинив свою діяльність спокійно. Всі заклади – це сільський біль, це біль батьків, тому що воно так. Ми мали 2 роки назад дуже великі проблеми щодо закриття школи в Перегінці і в Соснівці. Але потім проходить, ми в принципі 3 роки назад мали те саме Старасівку, але потім проходить період, коли батьки бачать, як починає розвиватися дитина. Дуже важко, коли немає верхньої межі, дитині до чогось тягнутися. Зійшлися лише в одному. Врятувати ці 3 навчальні заклади від закриття можуть лише тергромади, якщо візьмуться фінансувати школи з власного бюджету. Та цих сіл децентралізація поки що обійшла стороною. То, щоб не рубати з плеча, учасники конфлікту вирішили поки відкласти суперечки до жовтня. Тоді, думають, і відбудеться об'єднання територіальних громад.